Ну, потому что на любого человека можно сказать, что там, да, дочь проститутка, как в этом старом анекдоте, простите. Да? Дивіться, и мова ж не йде про безпеку и боязнь за наших сімей. Да? Вот чем відрізняється державний діяч від будь-якої політичної орієнтації. Від тимчасовика, які прийшли і хочуть затриматися від влади. І, Нестор, не почалося з Конституційного суду. Прецеденти почалися раніше. І в чому? І за ці два роки, які Зеленський при владі, він наступним поколінням президентів дає в руку, уже дав такі дубинки, що ми не знаємо, чим це для України, не для нас з тобою, а для України обернеться в майбутньому. Почалося все ж, перше, з неконституційного розпуску Верховної Ради України. Ну, це явно було таке. Це вже не правда. Коаліції не було. Ні, раніше багато чого було. Ні, розумієш, з цього починалося з неконституційного. І рішення Конституційного суду, зверніть увагу, було про те, що ми не можемо визначити, конституційний це акт чи ні. Всі були зрозуміли, що це неконституційний акт. Так, а чому, якщо коаліції не було? Перше рішення. Ще раз кажу, цього не було доведено. І цього в указі президента не було. Це було озвучено навіть. Нелегітимність Верховної Ради і зниження довіри до Верховної Ради України. Це був указ явно неконституційний, і це дає підставу для майбутніх президентів так само, на тих же самих підставах розганяти. Далі, перезагрузка так званих, ну, скажімо так, антикорупційних органів і НАЗК, коли в незаконний спосіб було просто прийняти закон, яким просто очистили цей орган і поставили туди своїх людей. Друге, Конституційний суд України. Сьогодні... Не про закони йдеться мови. Просто от рішенням президента цей орган заблокований. І ті судді, які мали бути, можливо, навіть в цих ситуаціях санкцій, мали, повинні бути от цим арбітром між владою і санкційними особами виступити як елемент арбітражу, їх сьогодні немає. І третє, і четверте, закриття каналів. Це теж дубінка, яку через Раду Нацбезпеки України може повернути будь-який президент України і персональні санкції. Тому мова ж не йде за те, що ми боїмося для сім'ї. Ми просто прогнозуємо на майбутнє, що для держави України оці 5 прецедентів уже сьогодні створив Володимир Зеленський. Для держави України це означає тільки одне. І дуже правильно. Те, що нарешті почали боятися за те, що наробили. Юрій, ще раз кажу. Якщо б я боявся, за що я, типа, наробив би, мене б уже в цій студії не було. Я б уже десь був далеко. І я хожу спокійно в студії. Ще раз кажу. Я зараз не про вас особисто, але в злочинців, знаєте, є така деколи історія. Відсутність страху самозбереження. Перестань. Юрій, якщо би я щось би зробив би, повір би, я б вже тут не сидів би з тобою. А чого? Ну, ще раз кажу. Я знаю, що кажу. Тому... І ви правильно задали питання, от, на жаль, Мар'яна пішла, вона говорить, от ми зараз змінилися, от раніше у нас було помилки, ви ж правильно сказали про Ріфмастера, а я ж вам скажу інше, от ми змінилися, да? А сьогодні рік, сидить більше ніж рік, невинна людина, знаєте, на підставі чого? На підставі думки експерта, що він схожий на вбивцю, це була думка експерта. А тепер давайте згадаємо, я не хочу проводити паралелі. На що зараз Служба безпеки України наполягає на арешті або на державній зраді Шарія? Це мій опонент, персональний Шарій. Він мене розмазував, як ніхто інший. Згадайте слова цієї людини СБУ, що експерт визначив в його словах загрозу національної безпеки і що він державний зрадник. Так що ви, за що за рік ви змінилися? Ні, ви повторюєте те ж саме. Ви повторюєте оціночне судження. І я не дарма сказав про Шарія. Тому що в українських судах я не бачу, що знайдуть люди ці справедливість, на яких наклали. От я чекаю зараз одного. Екстрадиції, початку екстрадиції Шарія. Я дуже хочу, щоб ви терміново подали на екстрадицію Шарія. Щоб ви побачили, що таке Європейський суд і як він вас буде макати обличчям по столу по вашим екстрадиціям. Я переконаний, даю вам 99%, що ви навіть не подасте на екстрадицію Шарія з Іспанії. Тому що ви чудово знаєте, що це все піар і все це фейк. А якщо подасте, то ще раз кажу, ви там отримаєте справжнє рішення Європейського суду. І от ви тоді побачите, в чому різниця між вашим підходом
підходом, і підходом Європейських Союзу, Європейського суда. І що інтеграція в Європейський Союз – це не просто а-ля улю, ми в Європу, Україна – це Європа. Ні. Це визнання верховенства права і презумпції невинності. Чого ви зараз не даєте? Україна становиться страною, де всім уютно і безпечно. Ви бажаєте успіху в справі з Шарієм? Я бажаю правди. Дякую. Якщо ви маєте підозру до Шарія, покажіть її нам, а не той клоунський ролик, який показала в СБУ. І коли вийшов врешті всіх діл і почав по бумажці нам читати, що експерти якісь визначили державні зради, покажіть мені матеріали. От покажіть, неважливо хто це, Шарій, Медведчук, Марченко, покажіть матеріали. Друга Казак. Стаття, по якій звинувачують. Все одно, ви ж три тижні нам заливаєте байки про те, що у нас такі Павел. Покази. Одну у секунду. Вот. Покажите. Юрій, позвольте уточнение. Павел Розенко. Ну, очевидно, що так, продовження буде. І мене турбує в цій ситуації лише одне, що нинішня влада не розуміє, що вони відкрили ящик Пандори. Нинішня влада не розуміє, що вони тимчасові на своїх посадах. Що пройде зовсім мало часу, 2-3 роки, і їх вже не буде на цих посадах. І вони цей інструмент передають наступному президенту. І тому я думаю, що незабаром ми побачимо, як наступний президент скористається досвідом Володимира Олександровича Зеленського і вже буде накладати санкції на Володимира Зеленського, на Єрмака, на Кирила Тимошенка. І буде ганяти їх по всій Європі, не тільки по Україні. Як будуть закриватися канали, користуючи прецедентом Володимира Олександровича Зеленського. Тому ще раз, мені дуже прикро розуміти, що люди, які сьогодні перебувають у владі, не розуміють, що таке термін, що таке термін демократія, що таке термін презумпція невинності, що таке термін врешті-решт верховенства права. І ще раз наголошую, і воно їх просто з часом догонить. Там нічого. Зараз Павел одну фразу. Я будь ласка, прекрасна фраза про іноземних агентів, які заполонили нашу державу, знайшли три тижні тому іноземного агента, який фінансує терорист. Це одна з найтяжчих статей злочинів в кримінальному кодексі. Злочинів, вона прирівнюється. Можна один приклад. Вона прирівнюється до вбивства людини. Так от, давайте задамо питання: а що за три тижні сталося з цим так званим терористом? От що він зараз робить? Він три тижні. Нічого, ходить в парламент раді, голосує собі, спокійно як живе і себе процвітає. І ці люди приходять нам в студії і розказують. А ви точно працювали в уряді? Скажіть, будь ласка, ви точно в уряді працювали? Тому що мені здається, ви не знаєте процедури, які відбуваються. Ні, я знаю процедури. Ні, ви не знаєте процедури, тому що відбувається досудове розслідування. А після того вступає в роботу прокуратура. І після того з'являється суд. І після того звинувається. Молодець, а ви зараз Юрій. Говорите, що Юрій, можна зробити отак от розчерком пера. Так роблять тільки тирани. Таким чином можна робити тільки тоді, коли захоплюєш владу в країні. Ви мені прочитали зараз прекрасну лекцію з юриспруденції, що треба пред'явити звинувачення, провести розслідування, притягнути людину до відповідальності, суд, посадити в в'язницю. Чому ви його оголосили без цього всього три тижні тому? Хороший вопрос. Вот, Марі, здесь к Павлу Розенко тогда будет вопрос. Вы сейчас говорите о том, что слуги народа и власть Владимира Зеленского открыли ящик Пандоры. Это вы сформулировали это в Блице. А не ваша ли власть принимала закон о санкциях, на основании которого Совет национальной безопасности и обороны вводит эти санкции? Дивіться, я вважаю, що нашій владі, там, де я був не юристом, міністром соціальної політики, суспільство дало свою оцінку. І в тому числі за ті, можливо, недоліки, які ми були з законом. І обрали ж нову владу для чого? Не для того, щоб вони тупо як йшли... Вирок попередній. Як вирок попередній. По нашому це. І я з свого досвіду задаю вам, от, слуги народу, питання. Невже ви думаєте, що ви вічні при владі? Невже ви думаєте, що те, що ви зараз виробляєте, не буде доганяти вас? Та буде. І пройде зовсім немає...
небагато часу. Ви нас лякаєте, чи що? Ні, це демократичний процес. Тобто те, що ви кажете, що хтось помиляється, ми маємо боятися діяти проти корупціонерів і злодіїв? Це те, що вас буде доганяти. Видно, лякаєтеся, ваша шапка горить. Зніміть шапку. Я скажу, ящик Пандорич. Друге, оці розмови про те, як вони борються з російською агресією. Це такі якісь дворові погрози. І як вони борються з впливом російських держав. Розказую вам. Значить, 2 числа перші санкції проти держави, проти осіб і фірм, які, значить, фінансують терористичні організації і фінансують державу-терористів. Але вони ж забувають, що 1 числа лютого вони відкривають шлюз і починають закупати російську електроенергію з Росії напряму. А ви не хочете задати, питання, які фірми зараз закупають російську електроенергію в Росії? І чому ви за 3 тижні, якщо ви так боретесь з державою агресії, не наклали на них санкції. А ви знаєте, що ви прямо фактично з державного бюджету України фінансуєте цього державу-агресора. І вас це абсолютно не хвилює. Бо не стоїть завдання перед вами боротися з державою-агресією. У вас стояло завдання закрити канали. До речі, і до вас же ж питання, чому на Марченка сьогодні санкції наклали, а на канал 1+1 продовжую зараз... Секретарь Совета национальной безопасности и обороны заявил о том, что на часть акции, которая находилась в собственности Оксаны Марченко, точно так же наложены санкции. Прекрасно. Канал продолжает работать. Але вони ж попередні канали закрили. То де логіка? Значить, одних ми закриваємо, а інші, які лояльні... Тому що одні на 25% терористи, а другі на 100%. А інші, які лояльні до Володимира Олександровича... Навіть якщо вони фінансуються цими ж людьми, які підсанкції, хай собі працюють, нічого, 1+1, це ж хороший канал, все нормально, все в порядку. От, ні, ну ми що маємо розумієте? Хто буде відповідати? Павло, пробачте, санкції накладали не на канал, санкції накладали на підприємства, конкретні підприємства. А я і про санкції конкретні на підприємства, не які засновниками інших підприємств. Правильно. Ви щойно сказали, правильно. Наклали на канал. Правильно. Тому, правильно. Будь ласка, формулюйте свої думки правильно і не маніпулюйте свідомо. Пане Юрію, канали вимкнули. Ви ще раз кажу, наклали санкції на власників каналу. Ну, по-перше, не я. А по-друге, я відповім на електроенергію, Павло. Не перебивайте. Ви ж сказали, я сказав, да, можливо, так мені вже дали слово, Павло, на секундочку. Можливо, я неправильно сформулював. Зараз я формулюю більш точно. Дякую. Не перебивайте. Да, на власників каналу ви наклали санкції, але ви рішенням РНБО закрили 3 канали. Чому виникає питання, якщо ви сьогодні на власника іншого каналу, 1+1, наклали санкції, чому ви не закрили сьогодні канал 1+1? Ви щойно почули відповідь від ведучого. Вас не влаштовує? Павел Розенко. Я коротко, я просто переконаний, що ситуація на Донбасі і війни з Росією сьогодні не були взагалі розглядатися на і не повинні були розглядатися на повинні були, але вони не розглядалися на Раді Нацбезпеки України. Це так просто димова завіса, що окрім санкцій, ми ще там щось розглянути. Тому що історія про 5 сценаріїв, ну це ж слухайте, ну це ж ілюзія, це відвертий фейк. Чому? От 5 сценаріїв. Ми взагалі знаємо, що це 5 сценаріїв? Ні. Нам уже 1,5 року про них розказують. А питання в наступному. Уже рік, понад рік і 2 місяці немає зустрічі в нормандському форматі, на найвищому рівні. Скоро буде рік, як не відбувається обмін полоненими. Уже рік скоро. Перепинення бойових дій? Ні, фактично не відбувається. Нам ОБСЄ це говорить. По якому ми сценарію зараз рухаємося? Першому, другому, третьому, п'ятому? Що змінила ситуація за 5 років? Що відбувається за 2 роки? Нічого не відбувається. Якесь хаотично. І друге, що показала сьогодні Рада Нацбезпеки України? Що влада не розуміє ситуації, вони вже відірвані від реальних проблем, чим живе суспільство. Я думав, що сьогодні влада розгляне питання тарифів. Чому Зеленський 2 місяці тому пообіцяв знизити на 30% тарифи, а вони не знизились, вони збільшились. Я думав, це Рада Нацбезпеки розгляне, чому субсидії урізались.
дивитись, чому так сталося, чому так, економіка... В конце концов, хто виноват в імпорті електроенергії? Да, хто привів к этой ситуації? Хто привів ситуацію, що вугілля немає і ви закупаєте у держави-агресора? Я думав, розглянуть питання вакцинації. Два місяці весь світ уже вакцинується. У нас невідомо, коли вакцина буде. Це питання національної безпеки України. І відповідь яка? Від влади немає. Немає цих питань, все нормально. Степанов десь полетів кудись там. Це і таких питань, які живуть. Пенсійна система. Вибачте, пенсії сьогодні не підвищуються. Ви знаєте, що з 1 березня має бути осучаснення пенсії. Так от, уряд до цього часу, вже 20 лютого, ще не прийняв постанову про перерахунок пенсії з 1 березня. І все. І ми не знаємо, чи відбудеться 1 березня перерахунок пенсії, чи ні. Тому що рішення уряду немає. А у пенсійного фонду немає нормативної бази, щоб це робити. Уряд може засідати в будь-який день. От що людей сьогодні турбує. А ви займаєтесь, вибачте, надуванням собі рейтингом і фейками. Михайло Добкін. Скажіть, це дійсно